Порив стався біля будинку за адресою вулиця Пляжева, 3. На момент зйомки об 11 годині місце пориву виглядає ось так. Вода витікає з-під землі на клумбі біля будинку. Пенсіонерка Наталія Небога пересаджує звідси квіти. Повикопувала цвіти, як почну дірити, то вони ж їх розкидають. А я їх пересаджую. Вже 2 години ми були в городі, їздили, приїхали, воно біжить. І в 7 годин бігло. Була бочка стояла, а більш нікого не було. У 7 годин десь вони були. Мешканка будинку Анастасія Проценко каже, вода у будинку є. Ми думаємо, що її тепер довго не буде, тому що ми набираємо воду. Ми дізналися від сусідки з першого під'їзду, що прорив стався десь близько 12-ї ночі і било фонтанами. Ми зверталися всі служби, є в аварійні, але, на жаль, ніхто нічого сказав. Після обіду, можливо, буде якесь... Щось буде. Мешканка сусіднього будинку Надія Клименко каже, її турбує, хто платитиме за втрачену воду. Я не бачила ніколи такого. Я тут живу 45 років. Такі, як я, там ще люди. Ми будемо платити. Ми ж вже за щотчики платимо. Ми за все вже платимо. Працівники та техніка водоканалу тут почали працювати об 11 годині. О 15 годині риють яму та відкачують воду. Перекрили на час виконання робіт. Обмежено водопостачання цього мікрорайону. Це район РЗ, це від школи-інтернату і до 4-ї лікарні. Оцей квартальчик будинків 5-поверхових відключені від водопостачання. Мешканці за ці витоки не платять. Мешканці платять за фактично використану воду. Наталія Небога каже, воду вимкнули о 14-й годині. Нема води. Я набрала води, бо знала, що її не буде. Був великий прорив. Якщо ми своєчасну воду до 17-ї воду не дамо, то обов'язково буде возитись вода автомобілем нашим. На цьому відео ви бачите, що вода від місця пориву дійшла до вулиці Лісопаркова. За словами Валентини Давидчук, причину пориву з'ясовують. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.